радіо на дотик. На дотик. Зараз в студії гість, мені мабуть пригадалося, що ми збиралися в студії, говорили якраз після того, як був обстріл і постраждало житло, і дім постраждало. І ми говорили про те, що робити, як воно, і як нам після всього, що відбувається, ще тримати стрій, тримати настрій, продовжувати рух. І ось ми вже це робимо 144-й вівторок. Як зараз чується, що зараз відбувається і не тільки в Запоріжжі, а і на тимчасово окупованих територіях нашої області. Про це будемо говорити із гостем, якого дуже радо тут вітаю. І з задоволенням представляю дотичанам, які теж, я думаю, дуже добре знають. Аскада Шурбєков, соціолог, депутат Запорізької обласної ради. І людина дуже активна весь цей період повномасштабно. І до, і під час повномасштабної навали. Вітаю, Аскада. Вітаю, вітаю. Згадалося, до речі, чи можемо тоді, я пам'ятаю, що це було 15, мені здається, січня. До січня. 23-го року це було ще дуже-дуже давно. Я взагалі згадую цю історію, мені здається, що я перший раз на ваш ефір прийшов, це, можливо, був якийсь 20-й день війни, а зараз вже тисячу, тисячу днів війни. Нічого, тримаємося, тримаються військові, тримаються цивільні, і це дуже добре. Так, а 20-й був, це було якраз тоді, коли вдалося вирватися з окупації. Бо перед тим ми навіть пробували робити дотик включено через Zoom. І спочатку це можна було, а потім це вже було дуже небезпечно. І отже, ось те, що відбулося, що зайшов ворог і окупував, захопив нашу рідну землю, наш рідний Токмак. Якщо згадувати там перші дні повномасштабної війни, я застав її в Токмаку. Токмак, на жаль, зараз тимчасово окупований. Фактично 2 тижні я пробув в окупації. Намагалися якимось чином допомагати місцевому населенню. Дуже важкі часи, проте мені здається, що саме от в той період часу велика кількість людей там в Токмаку, в інших містах, вони сплотилися, об'єдналися, консолідувалися, тому що я пам'ятаю, що колись почалися військові дії, у нас там тиждень не було ні світла, ні зв'язку, ні води, нічого, ми не зрозуміли взагалі де. І от перший, другий день, коли взагалі люди почали виходити на вулиці, перше, що ми зробили, це організували мітинг проти окупантів. Я думаю, що тоді, я пам'ятаю, в Токмаку зібралося, нам вдалося там більше тисячі людей. Ого. Для Токмаку це дуже велика картинка, всі центральні телеканали показали. Мені здається, що Токмак навіть прозвучав там з уст президента в його щоденному зверненні. Це дуже було важливо показати, що так, як і Генічиськ, як і інші міста, що Мелітополь, Бердянськ, ми всі вийшли, навіть в таких невеликих містах, велика кількість людей, вони просто там умовно залазили на ці танки, БТРи, просто там з прапорами України. Ми намагалися там показувати, що ніхто там окупантам не радий. І тому от з одного боку це дуже важкі часи були для багатьох, з іншого боку це дуже суттєво консолідувало наше суспільство. Хтось пішов воювати, хтось волонтерити, допомагати, і мені здається, той ресурс, він допоміг утриматися нашій Запорізькій області, тому що темпи наступу ворога, вони були досить активні. Страшні, і за рахунок цієї швидкої мобілізації, мені здається, що наше суспільство витримало і тримається на сьогоднішній день. А як так вийшло, що ти опинився саме там? Як депутат обласної ради, це твій округ. Да, але да. Ж говорили, ми ж розуміємо, що після 21 лютого, коли злочинець номер 1 Путлер уже повідомив, що буде Донецька і Луганська область в фокусі їхньої уваги в адміністративних кордонах, стало зрозумілим і стали виїжджати люди. Тоді ж перші внутрішньопереміщені особи поїхали якраз після 21 числа. І я пам'ятаю, як наша рада ВПО тоді сказала, що ми маємо бути готові, все, почалось. Ще не думали, що це полізе по всій Україні, але Донеччина, Луганщина розуміли, що це буде. Чому був там, а не в Запоріжжі? Я в цілому там жив, Токмаку. Ага. Токмак це місце мого проживання, я закінчив школу там, працював, жив, тому це не тільки, скажімо, виборчий округ, а в цілому місце мого проживання. Тому я був умовно 21 лютого в Запоріжжі, попрацював і ввечері поїхав назад Токмак. Тобто я часто там туди-сюди їздив. Ага. Я думаю, що є стереотипи, що начебто люди там дотичні до місцевої влади або державної влади, що знали. Я хочу сказати, що на момент повномасштабного вторгнення, там на третій, на четвертий день, коли там захопили Мелітополь, Бердянськ, мені здається, що на тимчасово окупованій території більше 20 або там навіть до 30 депутатів облради було. Тобто ми всі були на своїх територіях, там в своїх округах. В своїх округах. Тобто це всі історії, що начебто влада щось там знала, а людям не сказала. Всі працювали там. Я знаю, що там деякі там колишні народні депутати були на своїх територіях. Тобто представники влади, всі
опинилися в дуже рівних умовах. І це також було, насправді, я думаю, що це важливо, тому що більшість цих людей, вони взяли на себе роль цих лідерів думок, консолідації, тому що я пам'ятаю, там перші дні, я скажу відверту ситуацію, ну, був, напевно, що трошки колапс взагалі всіх органів влади, тому що коли ми вийшли на цей мітинг, а це, мені здається, було або 8 березня, ну, тобто це от, я пам'ятаю, що я почав вести стрім в Фейсбуці, і мені телефонує тодішній очільник обласної військової адміністрації Олександр Старох, він мені каже, я побачив, що ти в Токмаку, яка там ситуація, ну, тобто, ну, це не там не в Укір, там йому там важка була, він каже, де мер, там, як так, що ви робите, треба там евакуйовувати, тобто, умовно кажучи, теж, не готові були, да, були дійсно, не готові, але, ні морально, ні да, але я багато в чому, я радий, що я опинився там, тому що ми почали готувати евакуацію людей, ми відкрили гуманітарний штаб, тобто всі ці координаційні процеси, ми були на зв'язку з обласною військовою адміністрацією, щодня представники, там, всі департаменти вода, вони були закріплені за територіями. Мені дзвонив представник обласної адміністрації, просто там є на зв'язку, що відбулося, яка ситуація, де хто. Тобто, ну, я хочу сказати, що з одного боку вона застала нас, да, зненацька, з іншого так. боку дуже швидко все адаптувалося, тому там ці там 10-12 днів, які я там був, це була така, ну, повністю координація, в тому числі з обласною військовою адміністрацією. Ти згадав оцей момент, що люди виходили на танки, стрибали з українськими прапорами, і цю картинку ми бачили, і це і Херсон, і це Запоріжжя, і це, ну, тобто, це була така відповідь українців на те, що нас не треба дуже багато. Оце ж була ще наївна віра, що якщо їм сказати, що вони тут нікого не надо освобождать, що тут русскоязичних не угнітають, то от вони там повірять і підуть. І тоді ж кричали «домой, домой». І в цьому сенсі, ну, спочатку була спроба пояснити, коли з'явилася страх і розуміння, що вони будуть чавити і вбивати, що вони не будуть розмовляти. Я думаю, що насправді, ну, ті, хто, ну, розумів більш глибоку ситуацію, ну, вони розуміли всю небезпеку. Так, звісно, ми там виходили, але ми розуміли, що за кожним з нас потім там слідкують, хто куди пішов. Тобто, на перших днів, умовно кажучи, так, вони там нікого не ув'язнювали, там, в більшій мірі, там, умовно. Але це почалося там на третій тиждень. І, ну, для мене там показник був, що перший фактично там день, коли там заходили війська, вони вбили там одного цивільного, який просто йшов по дорозі, потім вбили там тренера шахів. Ну, це були от просто, ну, такі от випадкові, да, в лапках жертви, які там просто не рахувалися. Тобто, да, звісно, там в Токмаку не було ситуації, як в Бучі або Маріуполі, але це просто було питання часу. І потім вже там, мовно кажучи, зараз там після того, як пройшло там 2-2.5-3 роки війни, ми бачимо вже десятки людей, які зникли безвісти. Ми знаємо про десятки закатованих людей. Тобто ці всі ситуації, вони є. Це була така тактика трошки людей, скажімо, присипити їх таку пильність, уважність, пильність, да, але потім, скажімо, вони все фіксували, да, і коли мені вдалося виїхати з Токмака, там в мій будинок там, мовно, вдерлися, там це було через день. Тобто в залежності від того, які зійшли війська, там до журналістів, до представників міської влади, місцевої влади, місцевого самоврядування, одразу всі ці списки були. Тому, ну, скажімо, я думаю, що тільки там досить безпечні люди, вони могли розуміти, що це якось буде інакше. Всі розуміли, що достатньо буде серйозна ситуація. Вчора дали інформацію, цифра дня, на сьогодні в єдиному реєстрі осіб, зниклих безвісті, 55 тисяч вже. Це тільки ті, що в реєстрі. Ну, тобто ми навіть не уявляємо, скільки ті, що не зареєстровані. В тому сенсі, що можна сказати, ну, як вдалося тоді вирватися, те, що можна говорити. І ось якщо ми порівнюємо ті 3 тижні там перебування, 20 днів, і вже майже 3 роки окупації. І Токмак зараз. Ну, звісно, дивіться, ситуація була дуже, ну, скажімо, не потрібно, напевно, що героїзувати можливість виїзду на той період часу. Як тільки була можливість, умовно, поїхала колона з Маріуполя, я приєднався до цієї колони, ми фактично виїхали там, а вже там наступного, там, через 3 дні ми там координували, щоб з Азовсталі хтось виїхав. Ну, тобто, це було дуже там швидко. Ну, фактично, щодня тоді виїжджало 500-700 автомобілів з тимчасово окупованої території. Фактично, Запоріжжя тоді було таким
логістичним місточком і логістичним хабом для ВПО з Донецької, Запорізької, Херсонської області, трьох областей. Так. Тобто це був постійний потік, і насправді оцей потік людей, сотні автомобілів за день, вони ж і в тому числі поламали цю пропагандистську модель окупантів. Чому? Тому що вони ж там імітували, що начебто вони не будуть нікого вбивати, катувати. От все нормально, та хочете, виїжджайте. І коли почався постійний виїзд, вони швидко прикрили цю історію, тому що вони зрозуміли, що всі люди виїжджають, і вони показують, що ніхто не хоче жити в окупації. Люди будуть, хтось чинити пасивний спротив, хто буде виїжджати, там доєднуватися до підконтрольної території, якимось чином намагатися чинити спротив. І тоді вони фактично заблокували повністю цей виїзд. Ну і що на сьогодні? Вони заблокували не тільки виїзд. І інформаційно постійно створюється ізоляція. І зараз, чим далі ми читаємо інформацію, то що ми можемо отримати? Вже пропагандистський телеканал «Крим» починає мовити, в тестовому вже мовить Бердянськ, Мелітополь буде на всю територію. Тобто дуже потужна іде ось ця пропагандистська інформаційна історія. І сьогодні прочитала, вже це говорила в етері Ярослав Храбський наш, написав пост про те, що на це мало звернули уваги, бо дійсно Запоріжці зараз каби, шахеди і ось те, що ми ледь не щодня масовані такі атаки, не звернули увагу, що пішла інформація, що молодь з тимчасово окупованих мобілізується, і це провал молодіжної державної політики. А я бачив цей пост, і це насправді прикра ситуація, але і ми в ваших етерах ми прогнозували цю історію, що кожен день він грає на руку окупантів, тому що вони зомбують нашу молодь, вони працюють. І ну насправді ми повинні констатувати, що в інформаційному плані ми програли до повномасштабної війни і програємо зараз. Ми повинні більше було інформаційно насичувати всі ці території, тому що я пам'ятаю там 15-14, тобто після початку вже АТО, ООС, коли заїжджаєш в Дніпропетровську область, вже декілька радіостанцій російських ти можеш в автомобілі чути. Ну це просто була ну абсурдна ситуація, але це була даність. Донецькій, Дніпропетровській, там частині Бердянськ наш, ну, Бердянськ, тобто в нашій області. Тобто ситуація така, і ми на сьогоднішній день, там 3 роки війни, ми фактично ми не робимо кроки, аби інформаційно щось протидіяти її пропаганді. Ну, я не кажу, що взагалі нічого не робиться, але якщо згадати ситуацію, пам'ятаєте, там перший рік, якийсь ми робили аналогову вишку, щоб вона на 50 кілометрів била хоча б до Васильівки, аналоговий сигнал, ми намагалися якийсь радіосигнал, але зараз ми вже більше не чуємо цю історію, тобто ми умовно ми продовжуємо там, так, кожен там якийсь веде свій проект. У нас був свій проект по комунікації. Це там таргетована реклама в соціальних мережах. Так, я знаю, там колеги робили щось таке, але це крапля море. Порівняно з їх. Дивіться, от ми повинні аналізувати взагалі оцю модель окупантську. В кожному населеному пункті більш-менш вони зробили свій телеграм-канал. Так. Телебачення регіональне, друковані радіо, медіа, радіо. Друковані, так, тобто вони борються за голови, за свідомість. Навіщо це робити? Перше, це знижує спротив наш. Друге, вони потім будуть зомбувати людей, доєднуватися до лав їх окупантських збройних сил. Тому ми, звісно, що ми розуміємо, у нас обмаль ресурсів. Сьогодні ключова увага безпосередньо на лінії фронту. Але якщо ми не будемо робити оці речі супутні інформаційні, як би може комусь вони не здавалися не на часі, то ситуація на фронті буде погіршуватися, бо буде поступати кількість людей, які будуть готові воювати. Ми бачимо ситуацію, ми ж теж це неодноразово казали по свідченням наших військових, що найбільш жорстокі бої йдуть з вихідцями ДНР, ЛНР так званих. Тобто це наші люди, яких зомбували. Так. Ми не повинні сьогодні програти, знову ж таки, щоб зомбували людей Запорізької області, Херсонської області. В цьому велика, ну, скажімо, великий стратегічний прорахунок наш. Але який ще не пізно його виправити, потрібно з ним працювати, але потрібно його зрозуміти і констатувати, що зараз ми в цій точці, де ми повинні нас доганяти це. І визнати свої помилки, бо в 17-му, здається, році були знищені ці всі вишки, які давали далекий сигнал, який зараз міг би, вони всі окуповані території Запорізької області могли б отримувати сигнал український. Саме так. А вони були просто знищені. І це, ну, треба розуміти, що це ми не тільки, просто тільки постфактум, тільки зараз постфактум ми розуміємо ті вибухи складів на Богданівці декілька разів в Запорізькій області. Так. Ці вишки, ці всі речі, які нам тоді здавалися, ну, вони якось відбувають, халатність, якась або інші речі, але сьогодні ми бачимо, що це все було частиною моделі. Спланована політика і все інше. Про Токмак сьогодні, що, чому я запитую? Тому що з'явилася знову в інформаційному просторі, і активно вона педалюється тема, що ну треба вже домовлятися. Трамп прийде, порядок наведе, і Трамп, звісно, скаже, ну все, вже залишайте так, як є.
аби не гірше, вже які там кордони 91-го, вже як є, аби тільки вже, бо нема ким воювати. І, ну, цю тему ми багато разів чули. Зараз вона знову дуже педалюється саме з перемогою на виборах в Америці Трампа. Ну, дивіться, це взагалі складна тема. Я думаю, що її повинні комунікувати наші представники і очільники держави. Ми можемо констатувати те, що ми бачимо в Запорізькій області, те, що ми спілкуємося, зустрічаємося з нашими військовими по різних напрямках. Ну, легше на фронті не стає. Мені здається, що на фронті стає тільки набагато напруженіше, а по обстрілам Запоріжжя і інших міст ми бачимо, що ситуація не змінюється. Тому це взагалі така, да, трошки така дивна ситуація, коли є інформаційний дискурс, що начебто там скоро буде якийсь мир, да, ну, явно, що для нас він буде не дуже добрий. А з іншого боку, ми бачимо знизу нагнітання конкретне і напруження ситуації, де нас ще більше обстрілюють, де наші військові вимушені ще більше відбувати штурмів і такого іншого. Тому, ну, я не думаю, що сьогодні там на тимчасово окупованій території є також якісь, знаєте, там, типу, що буде мир або ще. Я думаю, що люди теж з таким, ну, дуже напруженим очікуванням дивляться, що буде відбуватися далі. І це, ну, складна ситуація, їм складно чекати, і нам тут складно. Я думаю, що, напевно, такий, знаєте, головний лейтмотив взагалі всієї цієї історії. Що б там не відбулося, чи прийшов Трамп, чи змінилася якась ще ситуація, ми повинні розуміти, що там залишаються наші люди, ми повинні про них думати, намагатися своїми силами, я маю на увазі внутрішньоукраїнськими, дотягнутися до них. І я впевнений, що велика кількість людей там, вони залишаються з нами на зв'язку, ну, скажімо, я це знаю, умовно кажучи, так. І вони будуть чекати стільки, скільки потрібно. От ми не повинні перше опустити руки, сказати, ну окей, типу, ну, Трамп там прийшов, ну тоді є як є, знаєте, саме найбільш небезпечна історія, це коли ми кажемо, так а що там, там вже люди стали зовсім іншими. От цього ми не повинні допустити. Там наші люди. Так, безперервно, значить, ті, хто могли виїхали, ті, що залишилися, вони, значить, їм все одно. От це дуже важливо. Це небезпечно, ми не повинні до цієї думки взагалі ніяким чином до неї приходити і не повинні її допускати, щоб її артикулювали. Ні, там наші люди, і вони завжди будуть нашими. Я вам скажу, що цю думку, я впевнена, що цю думку теж нав'язує ворог, інформаційно дуже грамотно, і туди її закидує потужно і сюди. Туди закидує, що від вас всі відвернулися, ви вже нікому не потрібні, а сюди постійно така, хто там залишилися тільки. Саме так, це речі, які роз'єднують, і вони легітимізують, готують підґрунтя для цього мовного миру, да, в лапках Трампа, або там когось іншого, я не знаю, як його назвати. Так само, як абсолютно, тепер я вже розумію, пропагандистське кліше, про Запоріжжя всі забули, нас не згадують, згадують всіх інших, а ми тут такі, чому про нас мало, нас обстрілюють більше, ніж інших, а про нас не говорять. Ми теж на це піддавалися. Ну, ми про це, але... я не знаю, ми робили там декілька взагалі публікацій, аналітики про це, що це, ну, це фактично повністю вороже ІПСО. Ну, ця історія, це повністю зміна фокусу з агресії на ворога, який реально нас нищить, на якусь там внутрішню владу або ще, що хтось там про нас забув. Нам погано не те, що про нас забули, тому що нас обстрілюють. Тому що нас обстрілюють, так. Якби краще про нас забули і не обстрілювали. Да. А тут абсолютно, тут дуже важливо це все розуміти і дуже легко розуміти, якщо це вигідно ворогу, значить це він робить. Саме і не так. Треба на це вестися. На завершення трохи про обласну раду, бо ми зустрічалися тоді, коли ще була спроба все-таки не допустити її розпуску, але її розпустили, і, ну, ми розуміємо, що це, ми не знаємо, як надовго. Ну, це в лапках розпустили фактично, де юре забрали повноваження на період дії військового стану. Так. Як тільки військовий стан закінчиться, через 30 днів повноваження до обласної ради вернуться. Ну, дивіться, я в цьому питанні, я залишаюсь депутатом обласної ради, я знаю, що деякі колеги там складають свої мандати. Я думаю, що я робити цього не буду по одній простій причині. Тому що мені цей мандат дало не керівництво там, не обласної ради, ні обласної військової адміністрації, ні будь-які інші люди. Люди голосували за мене. Ну, якщо рада не запрацює ніколи, значить я залишусь людиною, яка був в останній каденції Запорізької обласної ради. Так. Якщо у мене на сьогоднішній день є можливість в цьому статусі писати якісь запити, якимось чином там, хоча б мінімально щось робити для мешканців там Токмаччини, які зараз Запоріжжя, або інших людей, я буду це робити. Я думаю, що з таким настроєм багато депутатів обласної ради. Якщо державі сьогодні видні, що потрібно управління там через обласну військову адміністрацію, ну, напевно, це є виклик військового часу, і це потрібно. Як тільки там ситуація стабілізується і потрібно буде орган місцевого самоврядування, я думаю, що депутати будуть ефективно працювати. Тому, ну, скажімо, нічого трагічного не відбулося, і ці речі, ну, скажімо, вони є закономірністю військовий час. Я думаю, що ситуація показала, що глобально нічого не відбулося. Але, звісно, що коли всі демократичні інститути працюють, навіть в умовах війни, це показник, що, да, Україна навіть в таких умовах
вона не відмовляється від своїх базових цінностей. А для нас базові цінності – це свобода, це самоврядування, тому що люди відчувають відповідальність, і це демократія і, скажімо, вільність взагалі думок. Це гідність наша, це ж і є результатом тих, ми їх називаємо революція гідності, ті революції помаранчеві, тобто тих змін дуже-дуже важливих і зсувів, які відбувалися в свідомості і на фізичному рівні, саме тому, що українці боролися, і це про те, що ну тільки у такий спосіб, у демократичний спосіб ми можемо перемогти, як українці, а ми саме так і маємо перемогти. Саме так. Радіо на дотик.